Доброго дня, ви дивитесь телевізійні новини Миколаївщини. Отже, найоперативніша та найсвіжіша інформація на цей час. І сьогодні, 18 травня, українці в всьому світі відзначають День вишиванки. Свято щороку припадає на 3-4 травня, починаючи з 2006 року. Тоді його започаткували студенти Чернівецького національного університету. Відтоді традиція вбиратися в національне вбрання цього дня набула чималої популярності. Тисячі українців підтримують свято та одягають вишиті сорочки, щоб підтримати українську культуру та традиції. До того ж, щороку організовують тематичні заходи. Наша Вікторія Чернявська від ранку слідкувала за тим, як миколаївці відзначають День вишиванки, побувала у призначеному музеї та дізнавалась про історію виникнення вишиванки, інспектувала крамниці на різноманітність національного вбрання, а також у який незвичний спосіб відзначили День вишиванки миколаївські школярі. Відеосюжет готується до ефіру, отже, не пропустіть у новинах вже о 19-й. І сьогодні ж, 18 травня, відзначається День пам'яті геноциду кримського татарського народу. У цей день перші ешелони з кримськими татарами рушили з Криму до Середньої Азії. Всього протягом 3 діб тоді примусово вивезли понад 180 тисяч людей. Половина депортованих загинула дорогою або у перші місяці заслання. Депортація кримсько-татарського населення розпочалася о 3-й годині ранку 18 травня 1944 року і завершилася в основному 20 травня. До операції було залучено 32 тисячі співробітників НКВД. Депортованим давалося на збори від кількох хвилин до півгодини. Дозволялося брати з собою особисті речі, посуд, побутовий інвентар та провізію в розрахунку до півтони на родину. В реальності ж вдавалося зібрати в середньому 20-30 кілограмів речей та продуктів. Абсолютна більшість майна залишалася і була конфіскована державою. Зафіксовано численні випадки мародерства. Протягом 2 днів кримських татар звозили машинами до залізничних станцій Бахчисарая, Джанкоя та Сімферополя, звідки ешелонами відправляли на схід. Під час головної хвилі депортації 18-20 травня виселено понад 180 тисяч осіб. І до уваги жителів Миколаївщини. У зв'язку з технічними неполадками телефон швидкої медичної допомоги 103 тимчасово не працює. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомляє речник обласного управління охорони здоров'я Юрій Багрянцев. Він додає, нині ведуться ремонтні роботи. Проблему обіцяють вирішити найближчим часом. І до інших тем. Особливості розвитку соціальної роботи в Україні на сучасному етапі. Під такою назвою відбувся семінар у Миколаєві. На захід запросили чиновників, соцпрацівників, волонтерів та студентів. Серед організаторів – представники одного з миколаївських вишів, адже в освітньому закладі навчають такі спеціальності, як соціальний працівник. Ми намагаємося робити так, щоб наші студенти мали якомога більше можливості отримати практичні навички і здобути вже навіть під час навчання, ще під час навчання, досвід роботи саме в соціальних службах. Окрім освітян, на семінарі присутні і волонтерські організації. Є чим поділитися та розказати про свої напрацювання. Дійсно, суспільство потребує уваги волонтерської допомоги. Направлення у нас традиційні були десь три напрямки. Це молодь, діти пенсіонерам і навпаки пенсіонери виховують, допомагають молоді, дітям і пенсіонер пенсіонеру. Активно долучаються до обговорення питань і представники обласного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Саме ця структура опікується неблагонадійними родинами та знає на досвіді, як спілкуватися та діяти в різних випадках. З кінця 16-го року соціальні служби працюють вже в нових условиях і в новому форматі. Коли ми були державними служащими, головним условием роботи в соціальній службі було вище образування. Сьогодні змінився підхід, і у нас в системі працюють педагоги, юристи, соціальні працівники, методисти, фахівці соціальної роботи. Досвід роботи в соціальній сфері передають і працівники зі стажем. Після виходу на пенсію вони активно співпрацюють з громадськими організаціями.
Основним завданням цієї громадської організації є об'єднання соціальних працівників для надання послуг людям, які проживають на території Миколаївської області. І членами ліги можуть бути не тільки працівники системи або якихось закладів, це можуть бути навіть пересічні громадяни. Тривав семінар один день. Усі учасники працювали за різними тематичними напрямками. Для цього організували 4 секції. Наталя Приходько, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Тим часом для миколаївських випускників презентували вищі правоохоронні системи. З подробицями далі Ганна Бадіна. У холі Палацу культури невелика експозиція. Тут зброя різного призначення і традиційні засоби захисту, що використовує поліція. Для небайдужих до подібних речей – міні-консультація за бажанням фото на згадку. Дехто з присутніх для себе вже визначив напрямок у подальшому навчанні. Я вважаю, що роль юридичної освіти зараз дуже є важливою і актуальною, бо взагалі захищати права людей, бути завжди в центрі усіх новин, подій, які відбуваються у світі, це дуже потрібно, цікаво і пізнавально для кожного з нас. Це більше другорядне для мене, бо у політиці, у політологічній справі буде потрібно мені це знання законів та усе інше. Перед майбутніми випускниками виступили представники Миколаївського відділення Національної академії внутрішніх справ, Луганського державного університету внутрішніх справ імені Едуарда Дідоренка та Одеського державного університету внутрішніх справ. Особливість представлених закладів – специфічні умови навчання і підготовка поліцейських. В першу чергу це, звичайно, Національна поліція України, тобто після випуску з нашого вузу працівники попадають у підпорядкування Національної поліції України і продовжують там службу. Також це адвокати, судді, прокурори, абсолютно широке коло спеціальностей. Кожен освітній заклад презентував себе у різний спосіб. Аби привернути увагу майбутніх абітурієнтів, влаштували і видовищні виступи правоохоронців. Вони демонстрували елементи бойової підготовки, інші співали пісні. Ганна Бадіна, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. І впродовж теми презентації в одній з найбільших бібліотек Миколаєва презентували книгу «Юрій Зіноєв, кавалер ордена Британської імперії». Написав видання відомий дослідник Євген Горборов. На презентації були присутні і наші журналісти. Юрій Зіноєв, пройшовши шлях від матроса Балтійського флоту до старшого морського керівника Миколаєва, залишив такий історичний спадок, що автору книги знадобилось понад 10 років на збір матеріалів та фактів про діяльність морського вовка. Книга буде цікава прочитанню всім, тому що ті, хто вже прочитав, це не моє мнение, щоб мене не поймали на бахвальстві там или хвастовстві. Вона написана доступним язиком, вижимки із великого кількості книг взяті, які писали в своє время о Юрії Константиновичу Зіновєві. Звісно, обробляти матеріали 70-річної давнини – справа не з простих. Суттєвий внесок в написання книги внесла донька Юрія Зіновєва. Чимало фотографій, записів та інших необхідних речей були взяті саме з сімейного архіву. Он воспроизвел его биографию в таких тонкостях, и для меня это очень важное событие, потому что это человек, мой отец, он человек с большой буквы, посвятивший всю свою большую жизнь военно-морскому флоту. Час з історією працюють на взаємознищення, тому важливо зберігати і те, і інше. Я думаю, що людина, про яку написали книгу, людина, якій присвячена книгу, цілу книгу, заслуговує те, щоб її згадували поколінь, заслуговує прикладом свого життя, прикладом відданості своїй країні. І насправді так, кажуть, що дуже погано, коли ми не знаємо своїх героїв. Видання вже є бібліографічно унікальною книгою. Через невеликий тираж автор вручив примірники всім миколаївським бібліотекам, в тому числі і університетським. Олександр Гордієнко, Павло Ткаченко, телевізійні новини Миколаївщини. Живий звук та медитативна класична музика Індії. В Миколаєві відбувся унікальний концерт за допомогою всього 2 музичних інструментів. Та 4 рок городянам надали можливість спробувати помандрувати витоками індійської культури. Музиканти Сергій Пучков та Олександр Лі відвідали Миколаїв в рамках свого всеукраїнського туру. Такого формату захід для України, а зокрема і Миколаєва, новина.
Сподіваюся, що концерт не тільки познайомить з класичною індійською музикою, а й трошечки надасть нам позитивних емоцій, сил, ну і надасть нам рівновагу, відчути ось цю рівновагу, красу навколишнього світу і красу нашого внутрішнього світу. Незвичні для українців інструменти музики привезли з самої Індії, де й опановували майстерність гри. Сьогодні ми будемо грати індійські класичні раги, це класична музика, скажімо так, североіндійську класичну музику, сітар і табло. Табло – це теж інструмент традиционный, который традиционно аккомпанирует любому другому инструменту североиндийского стиля. Для индийской музыки властива импровизация, тому на подготовку двухгодинної концертной программы музыкантам знадобилось лише декілька репетицій. Это направление, само направление, оно несет в себе духовную сторону, потому что это очень глубокая музыка. Если человек держит внимание внутрь себя, ну, смотря що хоче, що желає чоловік. Це музика не внешня, а внутрішня. Також чарівні властивості індійських співзвуч відзначають і лікарі. В своїй практиці я використовую елементи музикотерапії, і даний вид музики, яку ми будемо сьогодні слухати, оказує дуже гармонізуюче лічебне дійство на всі сторони діяльності нашого організму, в частності нервну систему регулює, психіку, роботу внутрішніх органів. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Що ж, це були всі новини на цей час. Наші знімальні групи працюють на інших подіях. І більш розширений випуск новин телевізійних новин Миколаївщини дивіться вже о 19:00. Тоді побачимось.